Вітаю в ефірі. Тема дня у студії для вас працює Олеся Вакуленко. В Україні сьогодні, 14 жовтня, відзначають День захисників і захисниць України. Державним святом і неробочим днем День захисника України став у 2015 році. Таке рішення прийняте з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості. Про це свято, стан Збройних сил України сьогодні та військових з Криму говоримо з нашим гостем. У нас вже у студії Роман Ковальов, кримчанин, майор запасу Збройних сил України. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я б для початку просила вас коротко розказати свою історію, як ви потрапили до Збройних сил України. Ну, я потрапив в голодні роки, по мені це не скажеш, але з розвалом Радянського Союзу батьки не знали, куди мене подіти, бо нема чим було годувати. Тому віддали у Київське Суворовське училище. І з того часу я був обречен бути військовим. Після цього я закінчив Одеський інститут сухопутних військ, отримав військове звання лейтенант. До 2004 року служив на всіх командних посадах. Але коли я отримував командиром роти зарплатню $17, я вирішив звільнитися за власним бажанням, бо це неможливо існувати. Ну і з 2004 до 2014 я займався бізнесом у місті Севастополі. Ну, допоки не почалася окупація. Під час окупації намагався якось допомогти нашим військовим. Ось, а після того, як пройшов той псевдореферендум, я вирішив, що моя справа захищати Севастополь, але вже на Донбасі. Я їхав туди, аби звільнити Севастополь. Але бачите, йдуть роки, а ми все ще на Донбасі. Поїхав спочатку в добровольчому батальйоні. Багато було тоді також кримчан, які поїхали разом з вами на Донбас? Знаєте, була запроваджена процедура росіянами. Відразу після референдуму вони вчинили таку дію. Хто хоче хто не хоче отримувати російське громадянство, має вистояти чергу. А хто не стоїть в цій черзі, той автоматично отримує російське громадянство. І у цій черзі одного дня я стояв і бачив таку картину. Переді мною стояв молодий хлопець, юнак, років 18-19, в черзі на відмову від російського громадянства. І в іншій черзі за російським паспортом стояла його мати. Це була справжня трагедія людська. Мати його благала, а син кричав на неї, що мати не розуміє, що зараз тут буде, я їду до Києва. Ну, були такі люди, але, на жаль, їх не так багато, як хотілося, але вони є, і діаспора, і Севастопольська, і Кримська достатньо активна на політичному полі України. І за це їм дякую. І от, зокрема, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба записав відеозвернення з нагоди Дня захисників і захисниць України. У ньому, зокрема, розповів про початковий план Росії щодо захоплення України. Давайте послухаємо і потім повернемося. Мені цікаво ваше враження як людини, яка безпосередньо це все бачила. Нагадаю, що початковий план Бліцкригу полягав у захопленні 8 областей України та створенні так званої Новоросії. Кремль був переконаний, що знесилена революцією Україна не зможе дати відпір. Але не врахував один суттєвий фактор. Хоробрість десятків і сотень тисяч українських чоловіків і жінок, які готові були стати на захист своєї країни і зробили це. Для вас, як безпосереднього учасника подій, чи так само це було, як зараз розповідає Дмитро Кулеба? Повністю його підтримую. І саме цей елемент став несподіванкою не то, що для Путіна, навіть для українців. Бо ми пам'ятаємо, деякі політики закликали нас у перші дні домовлятися з Путіним. Та що саме, там Володимир Олександрович тоді ще, будучи актером, бажав встати на коліна перед Путіним, але аби якось зупинити те, що відбувається. Я вдячний кожному з тих, хто допомагав військовим, хто сам пішов на фронт. Бо насправді сьогодні свято не лише військових. Ми всі захисники. Це захисник і журналіст суспільного, який
у цей день показує цю тематику, і таким чином він захищає Україну. Це і той стоматолог, який покинув свою родину і у власну відпустку їде у зону ОС і безкоштовно виліковує зуби військовослужбовцям. Це депутат Верховної Ради, який воює в Верховній Раді за якісь проукраїнські закони. Отже, це насправді свято набагато ширше, ніж просто ми вітаємо військових. І за це дякую кожному українцю, хто прийняв цьому участь. Навіть той, хто сьогодні свідомо платить військовий збір, він також є захисником держави. Якраз випередили ви моє наступне запитання, і я хотіла поговорити якраз не тільки про захисників, а й захисниць. І в нас є невеликий сюжет, якраз як жінки військовослужбовці, чим вони живуть поза фронтом. 28-річна Юлія Кирилова в АТО пішла добровільно 2015 року. Дівчина служила у 25-му батальйоні «Київська Русь». Не маючи військової освіти, Юлія мобілізувалася як діловод. Але після навчання її перевели до розвідвзводу на посаду гранатометниці. Нас перевели всіх дівчат, які були в батальйоні, займали посади гранатометників і снайперів. Нас всіх перевели на жіночі посади, так звані. Там кухарів, діловодів і так далі. Мене перевели ще з однією дівчинкою-снайпером на посаду санінструкторів. За півтора року служби Юлія Кирилова пройшла всі гарячі точки – Дебальцеве, Троїцьке, Світлодарську дугу, Попасну. Пригадує, що для неї було найважчим. Коли почалися от перші втрати безпосередньо, да, там, коли на руках там помирають люди, або коли в швидкий ви їдете, людина помирає, насправді це дуже складно, дуже важко. Наказ про демобілізацію Юлії підписали 14 жовтня 2016 року. Нині дівчина працює у громадській організації «Жіночий ветеранський рух». Її посестра з цієї організації Андріана Арехта також добровільно пішла в АТО. З 2014-го воювала у складі батальйону «Айдар». Оформлена як начальник швейного цеху по ремонту та пошиву речового майна, тобто швачка. Але я брала на рівні з хлопцями участь в бойових діях. Тобто, ми в народі називаємо себе штурмовиками, але це піхота, яка йде, там звільняє, утримує місця. Розвідку робить і все решта. Громадська організація «Жіночий ветеранський рух» працює 2 роки. Спочатку були маленькі зустрічі для ветеранок, нині організація налічує 300 жінок по всій Україні. На даний період це єдина організація в Україні, яка складається з військових і ветеранок, для військових і ветеранок, і волонтерок. Далі ми вже займаємося адвокацією, зміною законодавства, аналізом ситуації в Збройних силах України. І підтримка, найголовніше – це підтримка рівна рівні, це підтримка одна одній. На сьогодні в лавах Збройних сил України служать понад 50 тисяч жінок. Про це розповіла радниця головнокомандувача Вікторія Арнаутова. Близько 10% взагалі від цього особового складу – це жінки в районі конфлікту. І вони служать як на перших лініях, на других лініях, в штабах. Всюди, де є чоловіки, там вже є і чоловіки, і жінки. Жінки працюють на всіх посадах, на яких вони беруться, під які підписують контракти. Тобто десь більше 900 дівчат сьогодні займають командирські посади. Цьогоріч українці вперше святкують День захисника та захисниці України. Анастасія Муратова, Ярослав Матіаш. Новини на Суспільному. Пане Роман, от з вашого досвіду, а роль жінки на фронті і взагалі в Збройних силах України, як вона змінилася з 2014 року? По-перше, я хочу зазначити, що краще, що створив Господь, це українська жінка. Це так я дійсно вважаю. Що стосується жінок на фронті, це чудово. В нашій Конституції зазначено, що обов'язок кожного громадянина захищати свою країну. І я дуже вдячний, що є жінки. До речі, ми у відсотковому кількості жінок в Збройних силах займаємо перше місце у НАТО. Тобто у нас гендерна рівність така, що ми можемо повчати будь-яку країну НАТО, навіть Сполучені Штати. Те, що у нас 900 командирських посад займають жінки, це взагалі чудово. Я сподіваюся, що колись ми побачимо командувачів якогось роду військ жінку. Це чудово. Мені важко відповідати на це питання, бо я не поділяю. Там всі воїни, всі рівні, і дівчата цього домагаються самі, і я намагаюся в себе це
викорінювати те, що нам до цього патріархальне суспільство насаджувало. Я тільки вітаю цих дівчат і бажаю їм всього найкращого. І дуже добре, що вони після звільнення, розуміючи проблеми, які існують, зайнялись такою суспільно полезною працею. Ну, тільки шана їм і подяка за це. Ви говорите зараз про себе. Якщо говорити в цілому про колективи, та, які є, і про ставлення, яке було з 2014 року, чи воно у всіх було таке, як у вас? Ну, безумовно, немає. Спочатку, да, дійсно, ну, суспільство, ще раз повторюсь, патріархальне, тому, да, у 2014 році дівчатам першим 14-15 було дуже важко. Їм було важче, ніж чоловікам, бо вони постійно чули, що ти тут робиш, твоє місце на кухні, там, іди в тим, сиді там в штабі, дівчата от просяться на передову, їм кажуть, ну, чоловіки теж, да, вони турбуються про дівчат. І в будь-якому військовому колективі, можливо, це іноді занадто, але тим не менш, чоловік себе позиціонує як захисник. Тому вони намагаються дівчат постійно кудись там у тепле місце. Але дівчата, бачите, є різні. Але на кожному місці, я хочу звернути на це увагу, не має бути такого, що думають, якщо він сидить в окопі з автоматом, то він захисник. А якщо вона сидить і готує там їжу, чи він готує їжу, чи він сидить в штабі, то він не захисник. Це не може існувати один без одного. Це такий великий організм, де один забезпечує іншого. Для того, щоб солдат вистрілив з автомату, відбувається безліч операцій, в яких задіяні сотні людей. А зараз престижно в Україні бути частиною цього організму? Ух, ну, тішить мене те, що з одного боку, Збройні Сили – це інституція, яка має найбільшу довіру вже багато-багато років. І це вони завоювали, я не знаю, це право чи привілегія своїми життями та здоров'ям. Але з іншого боку, ця країна обирає 73% президента, який уклонявся і ухилявся від повісток у військомат. Тому мені дуже, знаєте, викликає такий дисонанс. Зараз військовий отримує, от командир роти отримує зарплатню 15 тисяч гривень. 15 тисяч гривень він відповідає за 100 солдат. Якщо щось з будь-яким солдатом трапиться на службі, поза службою, він нап'ється, не дай Боже, щось з ним трапиться, з командира роти спитають, позбавлять грошей. Він відповідає за 10 одиниць техніки. Якщо щось зламалося за його вини чи за вини солдата, командир роти за це платить. Він ховає своїх підлеглих і сам гине. І він отримує 15 тисяч гривень. Це максимум чи це з можливими якимись доплатами? Ні, це 15 тисяч, якщо він на передовій, йому ще дають за першу лінію. Якщо він в тилу, то він отримує 15 тисяч гривень. А слідчі ДБР, Державного бюро розслідування, сьогодні отримує близько 100 тисяч гривень. Ось вам і престиж військової служби. Я вже не кажу питання, що знову військові купляють собі форму самі. Знову купляють берці, кітеля. Я тільки вчора зустрів полковника і біжав на шикування. Всі бачать, яка вже погода, дуже прохолодна. Я бачу, він біжить в одному кітелі. Я у нього питаю, пане полковнику, а де ж ваше пальто чи куртка? Він каже, нема на складах, нам не видають. Ми всі шикуємось в кітелях, бо нема. Це не видають цього року, чи така це? Ну, комусь неважливо, минулому, цьому році їх просто немає. Їх повинні видавати з періодичністю, там ти 3 роки проходив, тобі нову видають. Нема, ні у кого нема, бо нема, не знаю, кажуть, що нема дозу, та замовлення від Міністерства оборони. Дуже-дуже така темна історія. Не вистачає демократичного цивільного контролю. Не вистачає контролю суспільства з Збройними Силами. Українці вважають, що ось ми там платимо збір 1,5%, якось ми в 2014 році подолали, і далі хай ті Збройні Сили самі йдуть якось. Ці Збройні Сили зараз потребують захисту, як у 2014 році. Знову повертаються всі погані явища, які були і до цього. Знову панує барство, де генерали відчувають себе господарями життя. У військових нема прав. Зараз на Міністерство пропонує нову форму служіння офіцерів. До речі, це категорія, яка знову атакується і з російських ЗМІ, і з проросійських українських ЗМІ. Цю категорію знову торпедують. Без офіцера війська не буде. Без офіцера війська не буде. А пропонують, вибачте? А пропонує Міністерство оборони новий порядок проходження служби. Офіцер відсидив на одному місці 3-5 років, і його підіймають, і відправляють на точно таку посаду в інший регіон. Ось така ідея. Але ніхто не розуміє, що у нього є дружина, дитина, яка ходить в дитячий садочок, донька, яка учиться в університеті. Якщо б йому на новому місці забезпечували житло,
Ну, нема питань. Хай їде, я підтримую це, щоб не засіджувалось. Але ж ви, як дружина, розумієте, що то таке. Раз чоловіку кажуть, завтра відбуваєш, ти мешкав у Києві, а завтра ти відбуваєш там в шостку. І будеш 5 років жити в шостці. Ти шукаєш собі житло. Ну, це дуже купа непродуманих питань, але ніхто про це не, ну, не турбується, на жаль. Це зараз на рівні обговорення, чи це прям проект якогось рішення? Вже от, я так розумію, зараз він буде виноситися в порядку, як це законотворча ініціатива, яку будуть, я так розумію, приймати. Я сподіваюся, що її будуть приймати хоча б через Верховну Раду, бо якщо указом президента це взагалі якась буде ганьба. І щодо виплат, президент України Володимир Зеленський доручив невідкладно вжити заходів щодо виплати в повному обсязі належного грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України. Відповідний указ він підписав сьогодні. Військовим також видадуть одноразову премію з Дня захисників і захисниць України. 8 жовтня заступник міністра оборони Олександр Носов заявив, що для потреб армії не вистачає 7 мільярдів гривень. Є заборгованість по виплатах військовослужбовцям. Зокрема, заборгованість по виплаті єдиноразових винагород – це 2 мільярди 100 мільйонів гривень. Та ситуація, яка є з невиплатою, да, і та історія, яка є з дорученням і з тим указом, який був сьогодні підписаний, із того, що ви, можливо, спілкуєтесь з людьми, які зараз все ще служать, наскільки на них ця ситуація впливає? Ситуація впливає в моральному плані, безумовно, але немає довіри. Немає довіри військовослужбовців до військового керівництва. Все, що вони чують, вони кажуть, та знову кинуть. Розумієте, я з жахом слухаю ці речі наших військових. На 8-му році вони не довіряють своєму власному керівництву. Але вони ще військові довіряють суспільству. І тому я ще раз кажу, суспільство має захищати тих військових. Які є інструменти захисту суспільства? Дуже чудове питання, Олесь. Цей інструмент нам наголошує НАТО вже не перший рік. І у минулому році, чи у цьому році пан Таран особисто його озвучив. Демократичний цивільний контроль. Від нас НАТО вимагає демократичний цивільний контроль. Що це таке? Це активна участь суспільства в процесах, які відбуваються у Збройних силах. У нас Збройних сил закрита корпорація, в яку ми вкидуємо мільярди грошей і не питаємо, куди вони уходять. З нами з суспільством не радяться, куди їх витратити. Нам не відповідає, що з тими грошима відбувається. Це все цивільний демократичний цивільний контроль. Його здійснюють як депутати, як посадовці, так і журналісти, суспільство, громадські об'єднання. Певна частина грошей, вона ж все одно, наскільки я розумію, має бути засекречена, і якісь певні закупки ми не можемо показувати для того, щоб громадськість могла їх якось проаналізувати. Ну це бачите, як гарно працюють генерали, які нам засаджують в голову цю таку інформацію. Да, звісно, не може там прийти Коля, як якихось, да, з гумиці сказати, ну покажіть на мені якусь там смету. Ні. Але я ще раз кажу, порядок допуску до таємниці, є депутати, які допущені до таємниці, і вони мають створювати круглі столи, за якими обговорювати це. Наразі, щойно я на ефірі дізнався, що у нас виявляється 56 мільярдів гривень Збройні сили заплатили за військову техніку, озброєні матеріальні засоби, але не постачали нам на ці гроші ці матеріали. Вони десь, ми не розуміємо, де воно пропало. Тобто гроші відправили. Да, гроші відправили, а назад ми нічого не отримали. І це ми дізналися завдяки вже наполегливості депутатів Верховної Ради. І цього не може бути. І нам НАТО про це каже. Але владі дуже невигідно про це казати. Вони починають, ой, у нас не той калібр. Да калібр НАТО взагалі, це остання справа. Вони кажуть постійно, корупція і демократичний цивільний контроль. Бо Збройні сили самі собі реформувати не в змозі. Це фізично неможливо. Це великий організм, сталий, дуже консервативний. І він сам себе змінити не може. От зараз призначено генерала Залужного. Ну, він чудовий офіцер.
Але він детище цієї самої системи, він не знає, що має робити. Він просто не знає. Він просто має хтось прийти, мовно, не з системи, абсолютно. Але наскільки буде людина не з системи розуміти, що треба робити все таке? Чудово. Да. Дивіться, варіантів аж безліч. Перше, це західні наші партнери, яких обов'язково треба долучати в будь-які реформи. Я тільки за це. Друге, у нас зараз стане фронт уже декілька років. Ми маємо і мусимо робити так, що офіцерів відправляти в Вестпойнти, в Британію, по всім навчальним закладам, вони готові нас приймати. Щоб вони там дивилися, як це у них працює. І повертались сюди і казали нам, хлопці, воно не так має бути. Але, на жаль, ніхто цього не робить. Чи свідомо, чи руки ні до цього не доходять, я не знаю. Маємо надію на Залужного, але вже 3 місяці пройшло. І поки що я так не бачу прямо, щоб почалися якісь такі реформи, бачу... А можна за 3 місяці зробити щось, щоб можна було одразу побачити результати? Можна, дивіться, за 3 місяці можна було провести безліч якихось круглих столів з суспільством. І обговорити питання, які саме болючі, в яких напрямках треба робити реформування. А 3 місяці не відбувається нічого. Крім активізації Фейсбука, я не бачу нічого. Ролики, дійсно гарні ролики знімаються... Але від цього нічого не змінюється. Тобто, опять показуха йде. І я ще раз кажу, я критикую пана Залужного, я його підтримую на всі 100, готовий підставити плече. Але не має бути такого, що ми от полюбили військового начальника і не можна його критикувати, чим хворіють постійно українці. Зробив добре – похвалили. Зробив погане, покритикували. Таке воно життя, публічна людина. І, зокрема, ви вже декілька разів згадували про НАТО, і в цьому контексті хотілося б згадати і ще одну частину звернення від Дмитра Кулеби. Понад 7 років Україна захищає від російської агресії не лише себе, а й спокій і безпеку всього Балто-Чорноморського регіону. Він зазначив, що сьогодні Україна продовжує набувати ваги на міжнародній арені. Ми ніколи не змиримося ані з агресією, ані з окупацією наших територій. Яскраве свідчення цього історичний становчий саміт Кримської платформи. 46 держав та міжнародних організацій підтримали боротьбу України за повернення Криму. Це свідчення, що Україна не лише не зневірилася у боротьбі за ці 7 років. Ми готові боротися до повної перемоги. І от в контексті і міжнародних партнерів, і потенційного вступу до НАТО, і в контексті того, як сказав Дмитро Кулеба, про те, що Україна набуває ваги. А наскільки це зараз працює, враховуючи всі ті моменти, про які ви сказали? Ну, я відповім коротким прикладом. Останніми днями ви бачили, знову з'явилося прізвище Ірина Верещук, потенційний міністр оборони. Слова Ірини Верещук у 2019 році. Я категоричний противник НАТО, я за фінляндізацію України. Шлях Фінляндії я бачу єдиним можливим шляхом для України. Бо НАТО – це дратівник для Путіна. Тому я проти НАТО. Це каже людина, яку знову пов'язують з президентом і знову каже, що вона може стати міністром оборони. Ось вам і справжні, скажімо так, задуми цієї влади. Але я сподіваюся, що махина НАТО, ЄС, вона все ж таки перемелє оце все бажання якось увільнути. І поступово, але не так швидко, як нам хотілося, ми будемо в НАТО, я у цьому не сумніваюся. Але, на жаль, не так швидко, це точно не 5 років. Я сподіваюся, за 10 все ж таки побачити нас там. Ну, ми маємо казати правду. А якщо от точково ви казали про те, що там одне з головних, що вимагають, це прозорість, це громадський контроль. Якщо говорити там, можливо, пунктами, що має змінитися для того, аби... Ну, не пришвидшити, але, може, хоча б ваш прогноз про 7 років справдився. Ну, дивіться, все ж таки давайте зазначимо, що НАТО – це політичний союз, і рішення там приймається політичне. Болгарія, яка, ну, ми поважаємо Болгарію, але навіть наша збройна сила 2014 року образця набагато кращі за збройні сили Болгарії. Тут є багато політичних чинників, поки Путін, бачите, шантажує Європу, і тут, перш за все, питання політичне. Але і від нас вимагаються, знов-таки, подолання корупції. Ще раз кажу, потрібно зробити орган якийсь, який буде над Міністерством оборони. Але не той, що буде по голові палкою бити,
А це якийсь такий буде синергія, да, якщо зараз кажуть, синергія Генерального штабу Міністерства оборони, Верховної Ради, Кабміну і суспільства, ветеранського суспільства. Це спочатку має бути обговорено елітами. Вироблений якийсь план, і після цього його впровадження. А зараз у військах відбувається так. Ми переходимо на стандарти натика, як це було в 2019 році у командуванні сухопутних військ. Просто змінили бірки на дверях, буквально бірки на дверях. Раніше був номер і назва там така-та, а зараз з'явилась літера англійська G, G2, G3, G4. І перший місяць військовослужбовці командування тим і займалися, що вивчали, а де ж тепер той офіцер, якого вони втратили. Ось от такі, на жаль, от такі реформи у нас відбуваються. І ще одну тему дуже хотілося б згадати. Росія сьогодні відправила в окупований Крим на навчання понад 2 тисячі військових з Краснодарського краю. У складі колони понад 200 одиниць військової техніки. Вчора на півострів перекинули 2 тисячі бійців зі Ставропольського краю. У Південному військовому окрузі Росії, до якого окупанти відносять і Крим, зараз проходять командно-штабні навчання. А в контексті того, що ви сказали про те, що Росія зараз шантажує Європу, оці навчання і оці перекидання військових з Росії в окупований Крим, це скоріш шантаж чи це реально загроза? Ну, безумовно, це підготовка к нормандському формату, про який зараз много кажуть. Це Кремль реагує і показує, що по тему Криму не будемо обсуждати. До речі, цей нормандський формат, я вважаю, що це дуже велика помилка, бо на цій зустрічі потенційно мають отримати своє Меркель, якби, так би мовити, закінчити свою каденцію, отримати свої овації і передати бразди правління, значить, цим форматом Макрону. А який тоді має бути формат? Адже мінський формат ні, зараз... Ні, ну іншого. Дивіться, у нас іншого варіанту нема. Нормандський формат, більше нічого. Це тупіковий формат, але він нас задовольняє, бо у нас... За всю війну, уявіть собі, 7 років ми воюємо, 1% населення був на фронті. Один. З таким потенціалом ми не можемо виграти відкрите протистояння з Росією. Вийти з цих домовленостей – це загостити війну. Нам нема чим воювати. Але і залишатися в ньому теж неможливо. І тому це такий кисель буде, там будуть... На ньому будуть зарабатувати свої очки, ще раз кажу, Меркель, Макрон, ну і, звісно, Путін. Він вміє це робити. Зараз, гарантий. Якщо можна коротко, з вашого досвіду військового, все-таки знаходження і перекидання військових Крим. Наразі це все ж таки є військова загроза Україні? Чи це більше показово для Заходу? Ні, ну це, дивіться, армія не тільки воює у військовий час, а вона воює і в мирний час. Тобто вони реагують на наші навчання, ми реагуємо на їхні. Безумовно, ніхто там нападати не буде, і пройти той перешеєк не так легко. Це більше показові дії, але ми дійсно на них маємо реагувати. Я впевнений, що Збройні сили реагують на них і готуються на про всяк випадок, на всі у них плани. Не все, на жаль, ми сьогодні встигли, але маємо завершувати. Дякую дуже, що прийшли сьогодні до нас у студію. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з кримчанином, з майором запасу Збройних сил України. В студії був Роман Ковальов. Говорили ми сьогодні про День захисників і захисниць України, стан Збройних сил України сьогодні та військових з Криму. Передивитися цей та інші наші ефіри ви можете на нашому сайті «Суспільний Крим» та на нашому YouTube-каналі. Далі дивіться о 20:40 новини кримсько-татарської. Гарного вам вечора.